Алена Спиридович будет казать: запрошаю Светланы Шушкевича. Там сцена лирика, Саша Шувалов, народный артист, на гармошке он будет играть, а я с палочкой, видите? У людей життя як золотое, у сусіда Боїнг і Майбах, а моє життя зовсім не тоє, а моє життя ну просто жах. Я такий бідний, як той грош медний, я зовсім не крутий, але мені тає, що мене кохає, каже, ти золотий. У сусіда видра молодая, а він футра з норки їй купив, а моя ніколи не питає, з ким гуляв і кольки я пропив. Я не бідний, як той грош медний, я зовсім не крутий, але мені тає, що мене кохає. Ой, вісім, я вас не чую, золотий. О, сусед пил такую має, что дубы ей можно пиловать. Надо жидкий нормально, а моя ніколи не питає, где я сегодня буду ночевать. Я такий бедный, я в той гроші медний, я зовсім не крутий, але мені тає, що мене кохає, каже, ти. Я вот думаю, Шадрин найти с Бабкиной пиццы. Нет, Золотое кольцо, кто там же? Кто там? Кадышева. Кадышева. Золотый, золотая у меня зарыться, а другой такой нигде не взять. Александр Ильич, як с такого счастья не напиться, с радости такой не загулять. Я так